Поінформований, озброєний. Спочатку повномасштабного вторгнення влада неодноразово попереджає населення про можливу загрозу хімічної атаки. Як підготуватись та діяти у випадку, якщо загроза стала реальністю? Дивіться в нашому сюжеті. Одна з головних рекомендацій, яку озвучують працівники ДСНС – не панікувати. А ще для того, аби захистити власне помешкання, потрібно дотримуватися звичайних, але дуже важливих правил. По-перше, щільно зачинити вікна. І у цьому вам допоможе ось такий малярський скотч, адже саме ним потрібно обклеїти усі отвори. Одразу після того, як ви подбали про щілини на вікнах, не варто забувати й про вентиляційні отвори. Для того, аби отримувати подальші рекомендації, обов'язково увімкніть один із засобів зв'язку. Попри значну кількість рекомендацій, які ширяться в мережі інтернет, не всі вони є дієвими та коректними. Представник Державної служби з надзвичайних ситуацій Олег Стоволоз наголошує, що варто довіряти тільки експертним джерелам інформації. Також він зазначає, найнадійніший захист від хімічної атаки – протигаз. Респіратори та маски, які змочені водою або 2% розчином питної соди, не гарантують надійного захисту. Це також стосується масок, які рекомендують змочити оцтовою чи лимонною кислотою, як протидія випарам аміаку. Такий захист можна використовувати, але лише короткочасно. Наприклад, аби добігти з вулиці до будинку. Якщо говориться про респіратор, можна відкрити його характеристики, і ми побачимо, що респіратор захищає лише від пилу або запахів краски. Він від небезпечних хімічних речовин не захищає. Наразі протигазами всіх містян забезпечити важко, адже один екземпляр коштує понад 5000 гривень. Якщо у вас є змога придбати протигаз, обов'язково звертайте увагу на маркування. Коробка фільтр має класи розрізнення. Найкраще вибирати фільтр найвищого класу. Розрізнення шкідливих речовин, від яких захищає протигаз, позначене кольором та маркувальними літерами. До прикладу, сіра відмітка позначає, що протигаз захищає від неорганічних газів – хлору, фтору, брому та сірководню. Фіолетова відмітка використовується на позначення захисту від зарину та фосгену. Слід пам'ятати, що координація дій залежить і від того, які саме речовини потрапили в атмосферу. У випадку викидів хлору містянам варто шукати підвищення. Якщо ж у повітря потрапляє аміак, навпаки – заглиблення. Потрібно зазначити, що деякі хімічні речовини, вони в самому ділі мають запах, тому це можна відчути, але не всі речовини мають запах, тому якщо ми кажемо про хлораміак, це буде відчутно. Якщо ми кажемо про деякі бойові отруйні хімічні речовини, то деякі з них не мають запаху, тому відчути це неможливо. Олег Стоволос зауважує, що для того, аби, зокрема, надати домедичну допомогу, потрібно попередньо пройти відповідний вишкіл. Адже відсутність базових знань може їй зашкодити. Безпосередньо Червоний Хрест проводить тренінги, вони зазначають, де, коли це будуть проводити. Вони їздять по підприємствам і на першому етапі розповідають. Медицина катастроф також проводить тренінги. Нагадаємо, окрім вуличної системи оповіщення, Міністерство цифрової трансформації розробило спеціальний додаток «Повітряна тривога», який безкоштовно можна завантажити через Play Market. А з 7 вересня для користувачів мобільного зв'язку LifeCell, Київстар та Vodafone доступна нова система оперативного оповіщення населення. Ірина Прокопишин, Владислав Закрасняний. Новини «Правда тут».